Шкільний ярмарок на підтримку захисників неба. В ліцеї номер 4 імені В'ячеслава Чорновола 7 жовтня відбувся продаж смаколиків. В закладі збирали на зарядну станцію для військових протиповітряної оборони. В школі є хлопчик, його тато в ППО з перших днів на Херсонщині, і їм потрібна зарядна станція. І от вони сказали, що їм потрібна, і ми одразу включилися. Наскільки велика сума? 49 тисячі десь орієнтовно, плюс-мінус, бо їм треба вона потужна від 1,5 кВт, а це зразу трошки інші гроші. В різних приміщеннях школи розклали столи, де можна було обрати їжу на будь-який смак. Це і різноманітні солодощі, торти, печива, кекси, тістечка, зефір, вафлі та інше, і бутерброди та піца. Пригощали учні і учениці також напоями. Ну, з вчорашнього дня все пекли, там приносили, також робили попкорн сьогодні в школі, приносили мікрохвильову піч і робили попкорн у школі. Так, придумували різні надписи, там, щоб було якісь приємності, там писали. Я завжди стараюсь долучатись до такого, тому що ми маємо об'єднуватись і допомагати армії, як ми можемо, як хто може. І тому я вважаю, що треба долучатися і допомагати. І ми всі стараємось це робити. Я продавала піцу, готувала, я зробила тісто, потім зробила формочки маленькі і намазала кетчупа, посипала ковбаски, виложила помідор, посипала сиром і майонезом декілька. А потім зверху, коли вже приготувалась, декілька зробила з зеленню зверху, прикрасила. І все. Смачно вийшло? Дуже. Сьогодні я продавала чизкейк. Там складалося 3 начинки, печиво. Друга начинка була молочною, а третя вже желе фруктове. Ще в мене були сінабони, булочки з корицею. Вони робились як тісто, розмазувалась кориця і в трубочку зматувалось. Це ти сама робила? Так, сама. Я цим займаюсь довго. Учням і ученицям школи Чорновола під час ярмарку вдалося зібрати 27 655 гривень. До цього на рахунку збору було 13 600. В школі нам повідомили, що збір на зарядну станцію закрито.